Універсіада в Казані стала найуспішнішою для України. Наші спортсмени здобули 77 нагород різного гатунку, а в загальному заліку ми посіли 6-те місце. За кількістю нагород ми поготів – третє. Найбільше постаралися спортсмени спортивного товариства «Динамо». На їхньому рахунку понад половина всіх медалей. Чемпіонами та призерами студентських змагань стали 49 спортсменів. «Динаміці» вибороли 44 нагороди, серед яких 9 золотих із загальних 12. Підкріпили золото вони 16 срібними та 19 бронзовими медалями. Такі результати дозволяють сподіватися в майбутньому на найвищі місця на чемпіонатах Європи і світу, а також Олімпійських іграх. Адже поряд з досвідченими атлетами на універсіаді було багато новачків, у яких спортивна кар'єра лише розпочинається. Росія виставила дуже сильних спортсменів на ці соревнования. І, в принципі, побідив свого суперника з Росії, я, можна сказати, взяв у нього реванш, тому що він виграв у мене на чемпіонаті Європи. Ну, это моя третья универсиада, предыдущие две я был серебряный, а мне 27 лет, это последний раз, когда я мог участвовать в универсиаде, поэтому я поставил такую жирную точку. Мы сприймаємо, наши спортсмены, тренерский склад сприймают эти змагання как серьезную репетицию до майбутніх Олимпийских игр, які пройдут в Рио-де-Жанейро. І завжди були вони таким, дійсно, такою школою,